Добрий день, я Олександра Клітіна, журналістка «Київпост». Сьогодні з нами Олег Верняєв, олімпійський чемпіон, срібний призер Олімпіади 2016 року, чемпіон світу спортивної гімнастики. Ви родом з Донецька, правильно? Добрий день, так, з Донецька. Добрий день. А скажіть, от після повномасштабного вторгнення, чи доводилось вам перетинатися з російськими спортсменами, чи ви помічали якусь зміну у поведінці, тобто як вони себе поводили? Лічно у мене були контакти тільки по телефону. Серед дзвінків я тільки дві людини мені написали нормальні речі, а всі інші це щось типу «Чому ти так проти Росії? Що ви нам тут розказуєте? У вас все нормально, ми по телебаченню це бачимо, що ви там видумуєте». Але наші хлопці виїхали 22 лютого в тому році на змагання на етап Кубку світу. І коли все почалось, вони приїхали в Катар на змагання. І така от ситуація, ніхто не знає, виступати, не виступати, зніматись, не зніматись. Вирішили виступати. І там була ситуація, коли молодий хлопець теж з Росії, він зайняв 3-те місце на брусах. Наш хлопець був перший, а русський третій. І їм заборонили виходити з гербом на церемонію. І він просто замість того, щоб пластирем заклеїти герб, він заклеїв його зеткою. Тобто вони не жаліють, не співчувають, Ні. а Вони навпаки вважають, що це підтримують. нормально. Да? Тобто вони підтримують Путіна напряму. У нас своя правда, таке життя. Що я можу зробити? Ти у себе в країні, я у себе, все. Аргументи такі, Це залізобетонні. вони так кажуть, да? Угу. Цікаво. А скажіть, а це правда, що більшість російських спортсменів займають якісь військові посади, є військовими? Практично всі національні збірні. Хтось є військовим, хтось є в Нацгвардії, але у всіх є звання, так. А чому так сталося взагалі? Я думаю, це стара така совкова система. У нас теж є така система. Всі спортсмени, коли потрапляють у збірну національну, вони вступають до клубу ЦСКА, це Центральний спортивний клуб «Армія», я знаходжусь там, або «Динамо», це як Нацгвардія. І получають звання, йдуть як в спортроті. І так і у них. А чи відомо вам такі випадки, що дійсно російські спортсмени йшли на фронт воювати, чи, може, тренувалися десь там на окупованих територіях, чи відвідували окуповані території? Так, я знаю, що є гімнаст, котрий, я не знаю, він в Крим їздив, там зустрічав дітей, там щось вони відкривали, я не знаю, спортивне. Потім мені розказував, що зустрічали дітей з Донецька, тобто з ДНР, Донецької Республіки. Тобто у них це норма, а у них немає ніякої там мислі, що це ненормально. От така у мене робота, мені сказали, я роблю все. А чи, може, вони якось допомагають російській армії, збирають кошти, допомогу? Чи були такі випадки? Так, я в своєму інстаграмі виставляв відео, як військові з дроном дякують Нагорному, Денису, Артуру и Давиду. Огромное спасибо олимпийской сборной по гимнастике, Нагорному Никите, Давиду, Денису и Артуру за представленный квадрокоптер. Победа будет за нами. Там 3 фамілій, прізвищ немає, але по іменам це національна збірна, котра в Токіо стала олімпійськими чемпіонами. Тобто тут якби не потрібно дуже багато думати, щоб додуматись. І коли люди в інтернет виставляють відео, як вони підтримують війну, як вони збирають кошти, покупають для військових щось, і потім казати, що вони не підтримують війну і вони там, у них чисті руки, це неадекватно. А скажіть, чи знаєте ви спортсменів наших, котрі пішли воювати на фронт? Дуже багато. У нас пішло більш ніж 3000 спортсменів. Там займаються, хтось воює, хтось волонтерством займається. В принципі, одразу дуже багато топових спортсменів починали займатися гуманітаркою, тому що
у багатьох є вихіди на іностранних людей, на іностранні команди. І одне діло збирати в Україні, те, що всі роблять, а інше діло, коли є можливість збирати ще й за кордоном, тобто, знаєш, ти як вдвойні краще працює. І, на жаль, я знаю, що вже більш ніж 200, 240 людей загинуло. 300 з чимось закладів у нас розрушено спортивних. Тобто, після цього як можна казати, що спорт – це не політика? У нас покидають діти, тренера, спортсмени виїжджають за кордон, у нас розрушають інфраструктуру спортивну. Тобто ми лишаємось всього, що в нас є, а в Росії вони нормально собі тренуються, виступають на чемпіонатах Росії, там кудись готуються. Тобто у нас все неможливо тренуватись, у них все добре і кажуть, що всі на одному рівні, не можна там когось по-іншому там щось називати. Угу. Да, дискримінувати. Дискримінувати. Да, на їх думку. Так, а ще таке питання. Скажіть, а серед тих, хто загинув, чи були ваші знайомі, чи якісь друзі? Особисто ні. Але я знаю, що у нас, якщо не помиляюсь, не пам'ятаю, в Донецькій області або в Харківській, Донецькій, по-моєму, дівчина загинула там 12-13, я не знаю, молоденька, займається художньою гімнастикою. Тобто там вона була не в збірній, але в кандидатах. Тобто ця дівчина 2-3-4 роки по віку могла там через деякий час попасти в збірну України і виступати, представляти нашу країну, але із-за обстрілу вона погибла. Це в Маріуполі. В Маріуполі, так. І багато спортсменів. От нещодавно остання новина, я бачив, легкоатлети виставляли, хлопець погиб теж від обстрілу. Тобто у нас багато людей, хто страждає від цього. Загинули. А скажіть, ось що ви відчуваєте, від, скажімо так, російські спортсмени зараз обговорюються Олімпійським комітетом, що можуть бути допущені до Олімпійських ігор в якості нейтральних спортсменів. Що ви про це думаєте взагалі? Для більшості, знаєте, це для мене ці люди, як їх немає. Тобто, якщо я зустрінусь на помості, я в жодному разі не дам ні руку, не пожму, не привітаюсь. Це для мене немає цих людей. Я не хочу нікого бачити, і в принципі, що вони є, що їх немає. А скажіть, чи вважаєте ви такі рішення Олімпійського комітету потенційно справедливим? Тому що, не знаю, багато паралелей проводять з нацистською Германією, яка проводила в себе взагалі Олімпійські ігри. Тобто, чи ми не повторюємо історію? Знаєте, як вони сказали, 3 пункти по допуску російських спортсменів. Перший – це нейтральний флаг, другий – це ті, хто не підтримували активну війну, і третій – це чистий з допінг-контролю. Окей, якщо дійсно вони б взяли і чітко промоніторили б, якщо хоч раз десь засвітився в якомусь інтерв'ю, в якомусь заході або щось з підтримкою війни, все, це дискваліфікація. Якщо було б ось так, то, мабуть, якийсь там варіант ще можна було б допустити, якщо людина дійсно нічого не робить або там уїхала з країни. Але ж вони там всі роблять. Але ж там 90% всі кричать «Ура!» там за, і якщо так подивитись, майже немає нормальних спортсменів, хто не підтримує. Це одиниця. Тому я вважаю, що в цьому циклі їм точно не місце. І, в принципі, я не знаю, як в майбутньому можна в одному залі, на одному п'єдесталі стоять, якщо буде стояти українець і росіянин. Це, якщо, чесно кажучи, моя думка, якщо б я був на п'єдесталі і я знав, що росіянин виграв би, і я би перед гімном просто ушов би з п'єдесталу, я б не слухав би це. Тобто, це якось вже морально для нас буде дуже складно, мені здається, для нормального спортсмена. Але є ті, котрі у нас теж відмовчуються. А скажіть, а ви тренуєтесь зараз, готуєтесь до змагань тут в Україні? Я не тренуюсь. Поки мені не можна тренуватися. Але практично вся збірна, там, окрім 1-2 людей в Україні.
Мгм. А чи впливає війна на процес підготовки спортсменів? 100%. Дивіться, допустим, перші часи, коли вимикало світло. Ви знаєте, що таке спортивна гімнастика? Ви колись бачили? Ну да. От, допустимо, беремо поперечина, да, там, коли сонечко крутиш, як кажуть. Але ми ж робимо не тільки сонечко, ми там переліти робимо. Тобто ти відпускаєш руки, перелітаєш, берешся. І ти не знаєш, коли вимкнеться світло. Тобто у нас були такі случаї, коли хлопець відпускає руки, перелітає над поперечиною, вимикається світло. Це ж небезпечно. Це можна і вже й не встати потім. Тому що машинально твоє тіло продовжує робити елемент, який ти робив, як завжди. Але якщо ти не візьмешся і полетиш, впадеш вниз, ти просто, твоя координація не зможе зорієнтуватися, як приземлитися. І це дуже опасно. Потім, а вже ж ми там що зробили зі світлом, тренувались, там, потім почались обстріли. Тобто ти тренуєшся, воно бахає, ти не знаєш, що робити, біжати в підвал, там, тренуватися. Всі ці переїзди, знаєте, раніше поїхав в Борисполь 30 хвилин, 3 години, і ти вже в країні, там, де ти виступати будеш. Зараз це 2-3 дні. Тобто це теж вибиває. Плюс всі фінанси зараз йдуть на військових. У спортсменів там недостатньо аптеки, недостатньо коштів на змагання, на виїзди. Це не тому, що я жаліюсь, а тому, що просто це факт, котрий приносить дискомфорт для спортсменів. Але для військових це зараз набагато потрібніше. І от, якщо порівняти нас і Росію, у них все добре, а у нас, знаєте, якось так от складно. І вони кричать, що всі на одному рівні. Ну тут ще й моральний аспект є, да? Плюс Коли так, дивишся. ти змагаєшся, виступаєш. Допустим, ти виїжджаєш на змагання, у тебе сьогодні день виступу, ти читаєш там в Телеграмі новину, що йде обстріл там по Україні, і ти такий сидиш і думаєш, як там друзі, батьки, і які змагання, коли в тебе всі думки сюди, додому. А тут ще росіяни поряд змагаються. Поки що ні. Багато видів спорту відсторонили зараз, і їх поки що немає. Да, хоч це добре. Поки що так, поки що тримаються, не допускають. Якщо це протримається, і ще півроку це протрималось, і цього було б достатньо. На Олімпійські ігри, щоб попасти, потрібно пройти відбір. Якщо ми беремо спортивну гімнастику, зараз у нас там чемпіонат Європи, Азіатські ігри, там якийсь там в Америці свій турнір, і там в Африці свій турнір. Через ці турніри ми відбираємося на чемпіонат світу. І от якщо не відібратись на чемпіонат світу, твій відбор на Олімпійські ігри завершується командою. І от якщо не дати росіянам приїхати на цей чемпіонат світу, то їхня поїздка на Олімпійські ігри завершується. Угу. Я бачила, що в Азії наче їм дозволили в якості нейтральної. У нас чемпіонат світу в Бельгії. Було б круто, якщо б ми просто закрили Шенген. Пусть всі федерації, міжнародні олімпійські комітети там допускають, роблять, що хочуть. Але всі європейські країни, якщо б позакривали просто в'їзд для спортсменів в Шенген, то так, ми вас допустили, але ніхто не може приїхати. Угу. Це було теж круто. вихід, да. Тобто ви вважаєте, що забанити російських спортсменів це реально? Це можна Я зробити? сподіваюся на це, тому що, бачите, от нещодавно мер Парижу, крута жінка, вона висловилась, що вона проти росіян в її місті, в Парижі на Олімпійських іграх. Росіян і білорус. Тобто, якщо мер Парижу це каже, то це вже якийсь дзвіночок, і якщо так там. Насправді зробити- багато країн підтримало вже. Да. Понад там 30 або 40 країн вже міжнародні олімпійські комітети, Міністерство спорту кажуть, що готові бойкотувати Олімпійські ігри, якщо буде Росія. Сама така важна країна для нас, я вважаю, що це Франція. Якщо б вони сказали, що ми бойкотуємо Олімпійські ігри при участі Росії, це було б, мабуть, хід конем, тому що ви розумієте, країна, котра влажує мільярди в Олімпійські ігри, це інфраструктура, це там, це багато грошей. І люди, котрі заздалегідь покупають білети, а вони там стоять від 100 до 700 доларів на один день, я вам так скажу. І прийти зарані, знавши, що твоєї країни не буде в участі, не за кого боліти, я думаю,
там були б мітинги і все таке. Ну добре, дякую вам за інтерв'ю. Будемо сподіватися, да, що все-таки Росію не допустять Треба не сподіватися, а працювати над цим. працювати. Да. Да, дякую вам і І вам. успіхів. До зустрічі. спортивних. Да. До побачення. До побачення.